Моє вітання. Час для підсумкового випуску новин вівторка. В студії працюю я, Людмила Дмитренко. І на початку випуску короткий анонс головних подій дня. У Лубнах горить сміттєзвалище. В Україні почала діяти система автоматичного списання боргів громадян із банківських рахунків. Національна академія внутрішніх справ відзначає 100 років з дня заснування. У Полтаві пройшла п'ята сесія Полтавської обласної ради 8-го скликання. Депутати розглянули понад 50 питань порядку денного та 30 додаткових питань, серед яких перерозподіл коштів між обласними підприємствами та прийняття на баланс області будівлі дворянського зібрання. Як проходило засідання сесії, знає наша кореспондентка Євгенія Манич. П'ята сесія Полтавської обласної ради розпочалася з блокування трибуни та намагань представників деяких політичних партій разом з активістами зірвати засідання. Зрештою, активісти та представники фракції «За майбутнє» покинули сесійну залу. І сесія продовжилася в штатному режимі. На порядку денному депутати вирішували важливі для життєдіяльності області питання. Олександр Біленький, голова Полтавської обласної ради, говорить, незважаючи на початок, сесія вдалась. 50, майже 60 голосів за прийняття будь-якого рішення. І це приймається одностайно, фактично без обговорення, тому що всі обговорення в нас пройшли в комісіях, з фракціями, з департаментами. Два тижні ми готувалися до сьогоднішнього сесійного засідання. Серед інших важливих питань – і розподілення 628 мільйонів від перевиконання бюджету. Найважливіше рішення – це, звісно, прийняття змін до бюджету. Передувало цьому прийняттю зміни до програм, тому що 629 майже мільйонів – це таки дуже велика цифра і повинна була відповідним чином перерозподілена перед розпорядниками коштів. Це ті ж самі департаменти, про які ми зараз говоримо всі. Тобто це основний акцент. Ці кошти спрямують на утримання закладів і установ обласного значення, реалізацію заходів обласних програм та формування бюджету розвитку, зазначив Олександр Біленький. Я хочу чітко сказати, що полтавський бюджет, обласний бюджет, він в основному розподіляється на комунальні заклади обласної ради. І повірте, обласні заклади ради в усіх регіонах ці кошти отримали. Окрім того, депутати по певним програмам – питна вода, шкільний автобус, багатофункціональні майданчики, я вже навіть не пам'ятаю, харчоблоки – потім по президентській програмі 105 майданчиків зараз іде Полтаву-Кременчук. Також депутати проголосували за проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки Полтавського обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава» на 2021-2023 роки. Цим рішенням передбачено виділення 10 мільйонів гривень для викупу земельних ділянок, які входять у проєкт реконструкції та будівництва аеродромного комплексу. І прийняли в обласну комунальну власність будівлю колишнього дворянського зібрання. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». До Кременчука зі Стамбулу прямує техніка, яка буде використовуватися для будівництва мосту через річку Дніпро. Доставка механізмів здійснюється по Чорному морю. В області очікують на баржі, плавзасоби, буксири, кран на баржі вантажопідйомністю до 165 тонн, гусеничні та самохідні крани, навантажувачі, бульдозер, грейдер, бетонозмішувачі, екскаватор та бурильну установку. Новий міст будуватиметься паралельно до старого. Він матиме 4 смуги руху, по 2 в кожному напрямку. Загальна довжина споруд становитиме понад 3 кілометри. А у Лубнах горить сміттєзвалище. Повідомлення до пожежно-рятувальної частини надійшло сьогодні близько 9 ранку. На місце події направили черговий караул 18-ї ДПРЧ. Рятувальники залучають пожежну насосну станцію та рукавний автомобіль для безперебійної подачі води. Про це повідомляє начальник Лубенського державного пожежно-рятувального загону Павло Різник. Полігон твердих побутових відходів несе собою велику загрозу та пожежу вибухонебезпечення. На місці події від КП «Чисте місто» працює бульдозер, який здійснює розгортання сміття для більш вільного доступу до місць горіння. Також від КП «Чисте місто» працює мотопомпа.
Автоматичне списання боргів. Як це працює? Міністерство юстиції дозволило банкам автоматично списувати з рахунків українців борги на вимогу державних і приватних виконавців. Раніше ця процедура застосовувалася тільки щодо боржників з аліментів, але тепер її розширили на інші види боргів. Повноцінно процедура запрацювала відсьогодні, вже з 6 липня. Раніше, якщо людина мала борг, то це потрібно довести в суді. Якщо після рішення суду боржник не повертає гроші, то починає працювати державна виконавча служба або приватні виконавці. При цьому банки могли не розкрити інформацію про стан рахунку боржника. Тепер банки зобов'язані на вимогу виконавця надати інформацію про реквізити рахунків боржника та про суму коштів на них. Для списання коштів, як і раніше, потрібно буде рішення суду. Спрощується тільки сама процедура списання, вона буде автоматизованою. Кошти тепер мають право списувати на борги за житлово-комунальні послуги, штрафи, зокрема за порушення правил дорожнього руху, зарплати та аліменти. Національна академія внутрішніх справ відзначає 100 років з дня заснування. Вже століття навчальний заклад готує поліцейських, криміналістів, юристів та психологів для роботи у правоохоронній сфері. Напередодні Дня поліції наші журналісти завітали до найновішої навчальної бази академії. Як здобувають знання правоохоронці, бачила наша київська журналістка Лідія Дмитрашко. Стати поліцейським Віталій мріяв ще з дитинства. Він вже 3 роки навчається в Національній академії внутрішніх справ. Тут вже століття готують кадри для роботи у правоохоронній сфері. Спеціальність я вибрав свідомо, оскільки досить часто я чув про те, що діяльність поліції рятує людське життя. І тому я вирішив пов'язати своє життя із рятуванням інших життя. І тому я поступив в Національну академію внутрішніх справ. На базі академії готують майбутніх поліцейських, слідчих, юристів та спеціалістів з кібербезпеки. Курсанти проживають на території поліцейського містечка під Києвом у нових гуртожитках на 650 ліжкомісць. Тут їх день розписаний погодинно. Зранку підйом, 6 годині ранку, 6-10 на шикування, на ранкову фізичну зарядку. Опісля нас йдуть ранкові процедури, там вмивання, там кому що потрібно. Після цього ми не направляємося на шикування. У нас знову йде сніданок, прийом харчування. Опісля цього у нас йде шикування, розвідне заняття. На території сучасної навчальної бази розташовано 38 спеціалізованих аудиторій, оснащених за кращими європейськими зразками. Здобувають освіту курсанти не лише теоретично, а й практично. Відпрацьовують знання на тренувальних полігонах. Навчання у нас поєднується як теорія, так і практика. Дуже вагомі в навчальному процесі займають місце такі навчально-тренувальні полігони, як ви зараз бачите, з різними робочими локаціями. На цьому робочому місці, де знаходиться літак, можна відпрацьовувати операцію «Заручник» у випадку захоплення терористами заручників. Курсанти вивчають підходи, скриті підходи до літака. І як саме відбувається затримання та знешкодження відповідних злочинців. Не менш важливою складовою навчання є фізична та вогнева підготовка. На території навчальної бази є новітній спортзал та стрілецький комплекс, де тренуються курсанти, серед них багато дівчат. Дівчат насправді багато, можна сказати 50 на 50, оскільки в нас гендерна рівність. І насправді дуже багато дівчат обирають цю професію, оскільки їм цікаво. Курсанти проживають на території навчальної бази. Тут для них працює їдальня та кафе. Діють факультативні гуртки та спортзал. При Національній академії внутрішніх справ є народний ансамбль «Барабанщиць», диригентом якого я являюсь. Дівчатам дуже подобається, дуже велике бажання є вступити до нашого ансамблю. У структурі академії є юридичний ліцей Ярослава Кондрат'єва. Там готують школярів для вступу до академії. Лідія Дмитрашко, Анна Ружін, Орест Пона, телеканал «Центральний». У Спасо-Вознесенської церкви з'явилася дзвіниця. Сама ж будівля церкви зведена ще в 1762-му на кошти полковника Івана Черняка, тодішнього власника села Пушкарівка. Храм повністю відновили у 2003-му, проте дзвіниці бракувало. Деталі у сюжеті Анни Ружін. Прямокутна, чотириярусна, а кольорове оформлення таке, як у Спасо-Вознесенської церкви. І в такому вигляді постає дзвіниця Української православної церкви. У першому ярусі розміщені хол, книжкова крамниця та підсобне приміщення. Останній ярус дзвіниці з круглими вікнами та оздоблений вінчальним карнизом.
Дзвіницю вінчає купол з хрестом. Образ дзвіниці вирішений в єдиному стилі з Вознесенською церквою із використанням класичних елементів декору. Фронтон над головним входом, пілястри, карнизні міжповерхові пояси та вінчальний карниз – декорування віконних прорізів. Треба відмітити дуже гарний настрій будівельників, їхню професійність, відповідальність та їх керівництво. Дуже вдячні від вірян, від духовенства, від нашої парафії, благодійнику, будівельникам, Богу за цю гарну дзвіницю. Самі ж дзвони розташовані в арках третього ярусу. 7 дзвонів, які розмістили на дзвіниці, привезли спеціально на замовлення. Привезли з Дніпропетровська. Самий великий дзвон – 450 кілограмів. Дуже чудовий дзвон. Ми дуже гарно пишаємось і радіємо цьому лунаючому дзвону. Будівництвом святині займалася будівельна компанія ТОВ «Логос», а фінансування відбувалося за кошти будівельної компанії СМНК. Тож загальна площа новозбудованого приміщення складає майже 250 квадратів. Цегляні стіни, збірні та монолітні залізобетонні перекриття. Всередині приміщення ще варто завершити роботи, але основне – готове, зазначає отець Максим. Планують, що восени вже тут можна буде проводити служби. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». У школах Полтавської області розпочалися літні канікули. Хтось з дітей поїхав до оздоровчого табору, а хтось на цікаві екскурсії. Так учні Красногорівської та Балаклійської шкіл Миргородського району побували в екопарку села Ковалівка. Літо для школярів області – пора для відпочинку. Хтось з учнів розпочав свій відпочинок з дитячого табору, хтось з прогулянок на річку з батьками. А учні Красногорівської та Балаклійської шкіл Миргородського району побували в екопарку села Ковалівка, що під Полтавою. Я вважаю, що екопарк – це гарне місце для знайомства дітей, перш за все, з світом тварин. Батьки відпочивають своїми дітьми. Тут багато тварин, які зустрічаються не тільки в нас, а здебільшого це в лісах там, Америки, Австралії. Вімалої. Тварини дуже гарні. Школярі говорять, коли отримали путівку до екопарку, емоції їх переповнювали. А після знайомства з тваринами враження стали ще яскравіші. Ми приїхали на екскурсію разом із Балаклійською школою у село Ковалівку, зоопарк. Тут можна придбати корм, яким можна годувати тварин. Тут багато цікавих тварин та екзотичних. У школах говорять, такі заходи будуть проводити частіше. Можливо, не в такому форматі, але будуть розвивати у школярів духовність та жагу до прекрасного. Євгенія Манич, телеканал «Центральний». Рай для любителів Провансу і фотосесій. Під Києвом цвіте лавандове поле. 35 тисяч кущів на 2,5 гектарах. Фіолетове море розкинулося на мальовничих схилах річки Стугна з кінця червня. Скільки ще квітнутиме лавандовий рай – дивіться у сюжеті. Вероніка і Анна заради омріяних фотографій витратили 5 годин на дорогу, добираючись з Кропивницького до лавандового поля. Ребята придумали такой момент, что есть две части поля, то есть я так понимаю, что и на закат одна сторона играет очень красиво, и вот здесь вот на дневную или там рассветную часть, то есть тоже ты встречаешь, и каждый раз у тебя везде красивые локации. Ну, я безумно довольна, я уже жду этих кадров. Фиолетовый цвет – это мой любимый цвет. Я очень люблю лаванду, а просто обожаю. И, конечно, для меня это, ну, это очень здорово и красиво, ну, не знаю, волшебно. На полі є оглядовий майданчик, місця, щоб переодягнутися і перекусити. Концепція – це відпочинок все-таки. Концепція – відпочинок, взагалі забути о телефоні, мабуть, немножко посидіти, побалдіти, отримати удовольствие від того, що ти на чистій природі, от, внимати цим ароматом. Лаванду широко застосовують від кулінарії до медицини. Олія рослини має антисептичні бактерицидні властивості, а також сприяє активному загоєнню ран. Считається, що лаванда успокаивает, отнюдь, лаванда балансир.
Если вы перевозбуждены, она притянет вас к середине, приведет. Если наоборот тонус понижен, подтянет. Мое самое любимое растение, в принципе, у меня все из лаванды, лавандовые крема, лавандовые шампуни, абсолютно все. Я очень-очень люблю этот запах. Я просто, я не знаю, как отсюда уйти теперь. Лаванда цвістиме ще декілька тижнів. А я не прощаюся з вами. Попереду рубрика «Актуально».